У четвер 24 березня в Мукачеві на Алеї Слави прощалися із полеглим на війні героєм Олексієм Дудкою. Чоловік віддав найцінніше своє життя в боротьбі з російським ворогом. Олексій Дудка був бійцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Героїчно та мужньо захищав нашу країну від російського нападу. Прощалися із воїном на центральному кладовищі міста. Віддати шану чоловіку прийшли рідні, друзі, побратими. Є світ блистанієм божества, є даже і омерше. Пам'ять про героїзм Олексія Дудки житиме вічно. Війна, яку розпочала Росія на нашій землі, забирає найкращих синів України. Слава героям, герої не вмирають.